Быстро натягивай. Я сказала быстро. Я не буду, буду натягивать веревку. Быстро. Не хватит вам. Нет, не хватит. Натягивай. Натягивай, я сказала. На Росії у Володимирській області жінка змушувала свою дочку повіситися. Відповідне відео розлетілося телеграм-каналами. Взяла Росіянці не сподобався вибір доньки, тому вона вийшла з нею на двір, дала мотузку і наказала робити петлю для вішання. Дівчина плакала і благала припинити знущання, але жінка наполягала, щоб вона негайно вчинила самогубство. Зі слів жінки зрозуміло, що хлопець дівчини із України, і це їй дуже не сподобалось. Україна з... Україна. конченый. Вербовка. А если ты ведомая, тварь, перекидывай. Під час майже трихвилинного да. відео жінка б'є дитину, агресивно кричить, що навчить свою доньку правильно йти з життям. Можна навіть на колінах повішатися. Ти хоч би у мене спросила як как покончить жить Я б тебе хоть розказала. Чим закінчилася ця шокуюча історія, поки невідомо. Однак така неадекватна поведінка на болотах давно в межах норми.